Вітаю, сподіваюсь, ви готові до порції хороших новин із програмою «Теми дня. Неділя». У сьогоднішньому випуску поговоримо про таке. В чому секрет довготривалих стосунків чернівецького подружжя, яке відзначило днями 60-річчя шлюбу? Як одеський театр «Вух» може змусити глядачів побороти комплекси та позбутись буденності? Розкажемо, як і чому київський вуличний художник 33 дні нон-стоп створював незвичні арт-об'єкти, а також покажемо виставку графіки подружжя художників, які захоплюються написанням австрійських будинків. Детальніше про це та інше за мить у випуску. Свіжий борщ, чиста сорочка і ніколи не болить голова. Віктор і Валентина Косяченки, подружжя, яке разом прожило 60 років та днями відзначили діамантове весілля, жартома розповіли про свій секрет довготривалого шлюбу. Пара каже, закохались одне в одного із першого погляду і ще в університеті, і відтоді не розлучались попри усі труднощі 60-х років. Про неймовірну історію кохання та рідкісну вірність – наступний сюжет. Пані Валентина та пан Віктор Косяченки прожили разом більш ніж півстоліття. Днями відзначили вже діамантове весілля. Проте, як і раніше, тримаються за руки, жартують одне з одного та зізнаються у коханні. У мене любов одна, у тебе любов одна. Крізь роки веде вона у цей щасливий день. У 1955-му вони обоє навчались на філологічному факультеті ЧНУ, де й познайомились, пригадують, закохались одне одного з першого погляду. Сидить, я до нього переді мною. Я до нього щось звернулася, щось попросила, не пригадую речі. Повертається до мене. Тут у нас є у старості фотокарт. Це був красивий, кучерявий хлопець, зеленоокий. А знаєте, що таке на цьому, на філфаці хлопець? І я подивилася на нього, і все, серце моє йокнуло. Усмішками Валентина і Віктор згадують своє студентське весілля 60 років тому. Скромно, зате весело, з піснями і друзями з гуртожитку. Було прекрасне студентське весілля у нас, незабутнє весілля було. Всі вінігрет, картопля, оселедець, але було дуже весело. Хоч життя було нелегким, бо тіснились удвох, а пізніше з дітьми в невеликій кімнаті у гуртожитку. Всі негаразди і проблеми долали разом. Напівжартома я відповідаю так. Свіжий борщ, чиста сорочка і ніколи не болить голова. О, це називається недоля, ніяк. Отак звела нас обох і так далі. І тому, що ж робити? Доля, значить, треба відповідно їй дякувати. Усі ці роки Віктор і Валентина прожили разом, ніколи не розлучались та не шукали заміни один одному. Відзначити ж уже діамантове весілля вирішили урочисто у Радці разом із дітьми, однокурсниками та близькими друзями, як і колись шампанське, вальс та поцілунки. Батьки завжди дуже любили нас. Можливо, не завжди мали час возитися багато з нами, але завжди турбувалися. Вони завжди любили одне одного, поважали і завжди багато працювали. Син і донька подружжя вже по 30 років у шлюбах і, зізнаються, теж мріють про таке міцне і тривале кохання, як і у батьків. Олександр Губко, Сергій Ставчанський, «Тими дням ТВА». Початок написання картини як знайомство з людиною. Так кажуть про створення своїх робіт подружжя художників Карлових, які презентували виставку у Чернівцях. Австрійські будинки, дворики та сади з квітами. Більшість часу пара митців творить за кордоном. Там, кажуть, їхня графіка цінується більше. Про пленери пліч-опліч, натхнення з родзинкою та творчий погляд на буденність. Далі. Ольга та Олексій Карлови більшість часу творять в Австрії. Вони не завершують картину один одного, натомість працюють одночасно, хоч і пишуть різне. Спільну виставку графіки пара представила у Чернівцях. Любий рисунок, він якби реалістичний, але на самом деле, от коли я потім прихожу на це місце, смотрю, я прекрасно бачу, що то, що я бачив, це одне, то, що я рисую, це якби немножко інше. В принципі, це попытка как-то отреагировать на красивый мир и в то же время, конечно, как-то проявить себя. Вот, допустим, я решила что-то новое, да, я сажусь, у меня передо мной белый лист бумаги, я на него смотрю и смотрю, ну и смотрю на то, что я хочу нарисовать, если, допустим, это из натуры. Для меня важно, чтобы
то, что я делаю, вот то, что я хочу изобразить, чтобы там была какая-то одна изюминка. Часто щось особливе для робіт авторці доводиться шукати самі, розповідає. Одного разу в Австрії її попросили написати будинок, втім нічого цікавого у ньому художниця не побачила. Так що я зробила тоді? Я вийшла рано утром посмотреть на этот дом, и в это время всходило солнце. Вот только-только оно всходило. И очень красиво, вот каждое стекло, оно уже отражает этот свет. И вот это вот восход солнца, он отражался во всех окнах. Вот это вот я им сделала. В экспозиции представлены 123 картины. Это станковая графика, акварель, портрет, урбанистичные малюнки. Оригиналы деяких робіт нині в приватных коллекциях в Украине, Західній Європі, Канаді та США. Вообще там люди немножко отношение вот к собиранию вещей, к собиранию картин. У меня просто более давние традиции, скажем так, оно там не глубже, но просто так исторически получилось. Кожну картину для виставки пара підбирала ретельно, аби вони гармоніювали між собою. На деяких із них є й чернівецькі дворики. Художник зізнається, писав їх не менш захоплено, ніж австрійські. Для мене цікавіше всього приводити в равновесие хаос. Поэтому я когда вижу что-то такое нагроможденное, хаотичное, то, что диссонирует друг с другом, мне интересно это все привести в какой-то баланс. Графічні картини представленої експозиції мають свої історії створення. Над зображенням одного великого австрійського будинку пара працювала разом. Втім, показувати комусь завершену картину власник помешкання художникам заборонив. Ми говорили, ну це ж ми нарисували, це ж наша творчість, ми вже можемо це показати на виставці. Ні, це, говорить, наша лічне. Ми там живемо, ми для себе це робимо, ми не хочемо, щоб хтось другий бачив. Переглянути виставку графіки Карлових можна до 8 травня у Центрі культури «Вернісаж». Олександр Губко, Руслан Канівець, Тамідня, ТВА. 33 роботи за 33 дні. Неймовірний мистецький квест організував київський вуличний художник Єжи Коноп'є. Відгадувати, де створив мистецькі об'єкти, автор взялися його підписники у соцмережі Facebook. Про гру як марафон та глибокий зміст у, здавалося б, простих інсталяціях дивіться у наступному сюжеті. Суть квесту полягала в тому, що митець впродовж 33 днів створював вуличні арт-об'єкти, публікував фото цих робіт у Фейсбук і давав підказку-загадку про місце їх розташування. Учасники ж мали розгадати загадку та опублікувати цю світлину у соцмережі. І фактично це була для них гра, для мене це був марафон, тому що 33 дні поспіль я майже по 20 годин на добу витрачав повністю час, викладався. Це були і малюнки, і інсталяції, і інтервенції якісь. Наприклад, були там якісь інсталяції з дроту, я робив павука і ховав його в кублі. Наразі фото 33 мистецьких об'єктів Єжи привіз у Чернівці. Каже, його роботи – це те, як він бачить навколишній світ. Я робив якісь таблички там про ловити рибу, немає сенсу, там на озері чи пляв, і досі вони є. І часто в інтернеті просто зустрічаю, як просто хтось бачить, і о, класно, типу, і постить. Художник розповідає, йому цікаво поділитись тим досвідом, який здобув, та надихнути людей на створення чогось особливого. Квест 33 охопив майже усю територію Києва. Увесь квест я їздив виключно на велосипеді. 33 дні, я потім рахував, там вийшло щось близько 800 кілометрів, я за місяць просто по Києву наганяв. Деякі роботи мають глибокий філософський зміст, а до деяких художник просто підійшов із гумором. Вуличні художники дуже на такому прямому, примітивному рівні, але піднімають дуже серйозні питання. От на даний момент, я думаю, підняти дуже серйозні соціальні питання. Через те виставка нам побачилась дуже цікавою. Він досліджував, досліджувався якісь громадську думку, якісь, як він сказав, чисто філософські речі тут є. Подивитись на вуличне мистецтво Єжи Коноп'є можна у галереї «Світ Арт» до 10 травня цього року. Олександр Губко, Руслан Канівець, Тамідня, ТВА. Театр «Вух» виступить у Чернівцях. У літературному Целенівському центрі відбудеться аудіоспектакль «Гартха». Учасники першого в Україні аудіотеатру зав'яжуть вам очі та змусять слухати. А чому це театр «Вух»? Тому що вони закривають очі, і коли людина слухає і не відволікається ні на які візуальні складові, ні на які там, ну, нічого зі сторони їм не заважає, то вони можуть повністю сконцентруватися на тому, що вони чують. Чуттєвий аудіоспектакль учасники вестимуть за розповідями зі збірки «Сюртук» авторки Ірини Фінгерової. Буде також і музичний супровід, вокал, бас-гітара, перкусія і віолончель.
Для декого спектакль і поезії виявлялися якимось таким скальпелем і допомагали їм вирішити якісь там їхні дитячі образи, допомагали їм справитися з якимись дитячими там комплексами. До слова, рік тому у Чернівцях театр «Вух» зібрав аншлаг. Після заходу відвідувачі зможуть придбати також і збірку «Сюртук». Попереднє замовлення квитків вартує 50 гривень, безпосередньо у день заходу – 70. Всі інші спроби їх наслідувати – це просто спроби. А театр «Вух» він насправді оригінальний. І в Чернівцях вони були останнього разу в вересні минулого року, тобто не так часто вони попадають. Аудіовиставу можна буде послухати 11 травня у літературному Целанівському центрі о 18:00. Далі про те, як виглядає синхронне плавання під водою. У наступному відео для тих, хто захоплюється цим видом спорту, майстер-клас із граційності. Плавність рухів, сильні м'язи та витривалість незвичного ракурсу. Давайте подивимося красивий відеоролик разом. Щастя насправді у дрібницях та емоціях. Принаймні, так вважають чернівецькі малята. Новий конструктор, поїздка на море, гірські краєвиди чи просто обійми із поліцейськими. Дітки розказали нам про свої найприємніші спогади та усе, що з ними пов'язано. Найщиріші емоції – дивимось далі. Що ми можемо поїхати на море. І я радувався. Я хотів дуже сильно Лего і дуже сильно його чекав. І він прийшов, і я був радий. Що мене люблять, що на мене не свариться. Коли я бачив поліцейську, я обнімався з мамою, і ми були у пожежній частині. І мені було дуже-дуже приємно тоді, коли мама з татом мене привезли в такий далекий край. Я колись їхала у Карпати і там мені дуже сподобалося. Нехай і вас зігрівають лише приємні спогади, а щоденна рутина чергується із душевним відпочинком. Лише хороших вам новин. Зустрінемося рівно за тиждень о цій порі. Бувайте!